Так, добре. Для багатьох людей зразок Союзу країнок – це були жінки, які пекли і продавали печиво підтримувати УКК чи якісь інші українські організації чи суспільство. І це до якоїсь міри була правда. Ми не соромилися тяжко працювати, пекти, але на тім не застановлялося. Ми входили в жіночі організації, ми були членами General Federation of Women's Clubs, ми були членами National Council of Women. І я мушу признатися, що я була представниця до цієї другої організації. Я була на Board of Directors, я була секретарка, і то завдяки моєї праці в Союзу країнок. Ми їздили і ми виступали. Не боялися, знаєте, просто коли була яка-небудь можливість, вставали і декларували, хто ми є, кого ми обороняємо, які наші принципи. І в такий спосіб у Мексико Сирія встала в обороні наших політв'язнів, тоді ще була Шабатура і Надійка Світлична. І до мене прийшла президентка Мілдред Талбот, яку я навіть не знала, і не знала, хто вона є, а вона була дуже-дуже велика персона в Америці. І її чоловік був великий дипломат. І вона мене запросила просто до уряду National Council of Women, краєвої організації, в якій мене вибрали секретар. Я вам признаюся, що я трошки боялася, бо і не хотіла, бо це все добровільно. За все треба було їхати, а я працювала, родину мала. Дуже тяжко було для мене. Але як я вже встала, моя перша мета була не тільки там самі затриматися, але других втягнути. І це ви добре пам'ятайте. Це би була моя просьба до всіх. Як одна з нас встане, простягни руку і потягни другу. Бо в нас є талантовиті жінки, дуже здібні, дуже мудрі, дуже вчені. І в такий спосіб ми можемо зінтегруватися в американський світ. І коли такі моменти приходять, як, наприклад, це Україна була в потребі, ви бачите, що українки з Америки їдуть на Україну і допомагають. Наприклад, український фінанс-міністр із Чикаго, Наталка, яка поїхала. Це є дуже важне. І входіть в американський світ. Як прийшлося політичні справи, значить визнання України і так далі, ми записувалися до різних партій. Я особисто записалася до Демократичної партії і приймала губернаторів в хаті, як уже на підставі того, що один губернатор був, один сенатор був, то вже і віце-президент Америки прийшов. Може, спочатку би не приїхав президент, але то тому, що ми так поволі-поволі співпрацювали. І Наталка Шлюзер була тоді в Білім домі. Ми були українки, ми трималися тісно, щоб допомогти нашій державі. І так воно завжди йшло. І так я сподіваюся, що воно далі буде. І я вас дуже-дуже заохочую. Записуйтеся до American University Women. Записуйтеся до якоїсь політичної партії, яка вам особисто пасує. І там працюйте. Бо як вони побачать, хто ви, що ви і як ви це все робите, вірте мені, буде не тільки для вас добре, але для цілої громади вас будуть тягнути. Я мушу подякувати покійному Ігорові Олшинівському. Ви сьогодні всі знаєте Божену Олшинівську, яка також дуже діяльно працює. Але то була Ігоря ідея, що нам треба створити етнічну раду у Нью-Джерсі. То його була ідея. Але як прийшлося до того, тому що я вже була в партії, тому що губернатор вже мене знав, я дістала той апоінт. Мимо волі, що признаюся ще раз, що не хотіла. Я думала, що нехай другі беруть, я маю родину, я маю працю. Але як я вступила, і це сталося в Нью-Йорку, в Нью-Джерсі, відразу це відбилося не на Нью-Йорк. Вже в Нью-Йорку постала, тоді в Філадельфії постала. І на кожній ті ради були українці. І вона мала тяглість.
Послідня моя, скажімо, мій проєкт у Нью-Джерсі, це було створення East European Commission. І ця комісія існує, який би губернатор не був, вона діє. Чи то буде республіканець, чи то буде демократ, але це є постійна, постійна комісія. І можна дуже багато зробити, бо там є члени, крім українців, поляки, мадяри, здається, білоруси, як я не милюся, слов'яни. Ви розумієте таку силу? Ми не маємо українських сенаторів, ми не маємо українських конгресменів. Дякувати Богу, що Маккей нас так підтримує. Дякувати Богу за Марсі, ту Каптур. Але, знаєте, нам треба приятелів у уряді. І багато, не багато може, але поляки мають там в уряді, слов'яни мають в уряді. Тому ми мусимо ознайомлювати всіх про нашу справу. Бо їхні репрезентанти і також до нас будуть прихильно ставитися. Так що, пані, це є дуже-дуже велика робота. І, пані, ви знаєте, наші жінки є дуже уложені, переважно дуже гарні. Скільки разів преса каже, що українки найгарніші в світі. Подумайте, підіть на інтернет. Завжди кажуть. Навіть Бітлз призналися в своїй пісні, що найкращі жінки в світі українки. Ідіть, простягайте руки до чужих. Притягайте нам приятелі. Як ви бачите, що хтось одружився, може, з неукраїнкою, пригорніть її, привітайте її, як ви